Я Зарицька Оксана, студентка третього курсу факультету інформаційних технологій. Я обрала Державний університет телекомунікацій, тому що це профільний вищий навчальний заклад у сфері телекомунікації та інформатизації. В нашому університеті можна здобути якісну освіту не тільки теоретично, а й практично, адже наш університет має високий рівень матеріально-технічного забезпечення. Я задоволена процесом навчання, тому що знаю, що здобуваю професію актуальну та перспективну як в Україні, так і за кордоном. В процесі навчання особливо задоволена лояльним ставленням викладачів до студентів та інноваційним підходом до змісту навчання. Також паралельно з навчанням я працюю інженером на кафедрі інформаційних систем та технологій, де також добуваю корисні навички для своєї майбутньої професії.